Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события и новости сегодняшнего дня. Вы можете присоединяться к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссер периодически выводит номер телефона. Звоните, задавайте интересующие вас вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы наш эфир начнем со следующего информационного сообщения. Сегодня, 10 декабря, так называемый Верховный суд Крыма заочно приговорил вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ильнура Ислямова к 19 годам лишения свободы колонии строгого режима. Уголовное дело против него российская ФСБ возбудила еще в 2015 году и объявила его в федеральный розыск. Сам Ильнур Ислямов сообщил, что будет подавать в Европейский суд по правам человека. То, что делает Путин, он 19 лет не продержится. Вот те 19 лет, которые они мне дали сегодня в оккупационном суде. А то, что мы делали и делаем с вами, ведем информационную войну, мы подтачиваем этот камень. Блокада дала общий большой импульс, когда вся Украина объединилась и дала отпор всем этим настроениям. Торговать с Крымом и пытаться как-то помириться. А приговор комментировать смысла никакого нет, потому что все это будет потом подано в ЕСПЧ. Это один из элементов камней на их головы в будущем. Это все имеет такой отложенный эффект. Уполномоченная Верховной Рады Украины по правам человека Людмила Денисова назвала процесс по делу Ильнура Ислямова судилищем и осудила вынесенный ему сегодня приговор. Вот что она сказала. Засуджую дії окупаційної влади і не визнаю рішення згаданого так званого Верховного суду Криму, адже всі звинувачення на адресу громадянина України є надуманими і мають політичне підґрунтя, а кримінальну справу, порушену за 8 статтями, сфабриковано. Адвокат Николай Полозов с нами сейчас на прямой связи по телефону. Николай, здравствуйте. Добрый вечер. Николай, насколько ожидаемым было для вас решение оккупационного суда? Ну, никто иллюзий не питал. Вся интрига была в том, выпишет суд приговор ровно по требованию прокурора или чуть-чуть добавит или чуть-чуть убавит. Нет, здесь филигранно сработали, сколько прокурор запросил, слово в слово, суд вынес такое решение. В такого рода политических делах рассчитывать на какое-то правосудие, к сожалению, абсолютно не приходится. Поэтому изначально такой процесс рассматривается в рамках российской юрисдикции исключительно как подготовительный. То есть на стадии предварительного следствия, судебного следствия собирается необходимая информация, в том числе о лицах, которые причастны к нарушению прав человека в Крыму. А основная борьба, основная работа, конечно же, будет вестись на международных площадках, в Европейском суде по правам человека и в Международном уголовном суде. Что для этого вам нужно пройти сначала все апелляционные инстанции, правильно? Да, сначала нужно пройти процедуры, как минимум первую и апелляционную инстанцию. В этой связи после приговора у нас есть 10 дней для того, чтобы направить апелляционную жалобу в третий апелляционный суд общей юрисдикции. Также мы ожидаем, что все-таки нам предоставят не только резолютивную часть, а полный текст приговора, чтобы можно было прочитать, что конкретно, чем конкретно руководствовались судьи, когда принимали такое решение. Мы ожидаем также получения протокола судебного заседания, аудиозаписи. И когда у нас будут эти материалы, мы уже сможем полноценную жалобу направить в апелляционную инстанцию. Спасибо большое. Адвокат Николай Полозов был с нами на прямой связи. А сейчас к нам присоединяется Роман Бессмертный, представник України в політичній підгрупі трьохсторонньої контактної групи в Мінську у 2015-2019 роках. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечера. Ну, сегодня, как вы знаете, вот сейчас слышали, вынесли приговор оккупационной власти Крыма вице-президенту Всемирного конгресса крымских татар. И мы понимаем, что на самом деле это есть приговор не просто против Ислямова, а против всей гражданской блокады Крыма, против всех активистов, которые принимали активное участие в гражданской блокаде еще в 2015 году. Вот спустя 5 лет, сегодня, в 2020 году, как вы оцениваете эффективность гражданской блокады? Насколько она эффективно ударила по экономике России?
Перше, я одразу хочу сказати, щоб всі ми добре розуміли, що всі рішення, які приймалися так званими судами, приймаються і будуть прийматися, вони з точки зору міжнародного права є абсолютно нікчемними. Вони точно такі ж нікчемні з точки зору національного права. І дуже добре, що йдуть процеси, в яких беруть участь адвокати і показують нікчемність цих рішень з точки зору навіть національного права Російської Федерації. А це гарантовано означає, що при виході на міжнародний рівень від цих рішень не залишиться місця на місці, і всі вони складуть аргументи для винесення рішення по злочинах Кремля в ході окупації Криму, переслідування кримських татар, українців, створення там нелюдських умов, знаходження і так далі. Тепер, що стосується теми блокади і наслідків і результатів цієї блокади. Я не хотів би зараз протиставляти ситуацію на Донбасі, ситуацію в Криму, але що показує ситуація і досвід цих років боротьби за звільнення Криму? Перше, що Росія дуже жорстко маніпулює цими речами і, нав'язуючи Україні різного роду наративи, тим самим фактично весь час в Україні створює додаткову дискусію. З моєї точки зору, рішення, які були прийняті в 2015-2016 роках, вони є недостатні. Тому що окрім тиску на Російську Федерацію, який є також недостатніми з точки зору внутрішньої ситуації, зовнішньої, є ще кроки, які мали забезпечувати статусність населення українського і кримських татар, і українців, і всіх громадян України, які проживали на території Криму на момент окупації. Це перше дуже важлива річ. Наступне – це продовження діяльності легітимних органів державних і місцевого самоврядування Автономної Республіки Крим за межами Автономної Республіки Крим. Чому? Бо, зверніть увагу, всі ці роки здійснюються якісь правові акти. Треба чітко розуміти, що на момент окупації були закриті всі абсолютно реєстри, всі документи, які стосувалися правоспадкування і так далі. Але вони нікуди не поділися. І в результаті того, що не було забезпечено діяльність відповідних органів місцевого самоврядування державної влади за межами, якби зупинка в реалізації цих актів припинена. І це дуже погана річ, і ми з вами не одного разу говорили, що навіть відомі в Україні особи вчиняють певні дії в порушення національного права. Тому в цьому відношенні можна сказати, що є цілий ряд недопрацювань. Наступне. Дуже добре, що за ці роки Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй прийнято цілий ряд рішень, які стосуються порушення прав людини окупантами в Автономній Республіці Крим. Наступне. Дуже важливо, щоб оці рішення, які приймалися на міжнародному рівні, щоб вони так чи інакше інтегрувалися в життя української держави. Тепер, що стосується рішень, які приймалися по блокуванню торгівлі, енергопостачання, водопостачання і так далі. З моєї точки зору, рішення ці були правильні, але вони носили і носять частковий характер з точки зору тиску на окупанта. Справа в тому, що, власне, це й дає можливість без кінця Кремлю піднімати питання про порушення прав людини і так далі. По цій частині повну відповідальність за забезпечення прав людини несе окупаційний режим, тобто Російська Федерація. Наступне, що недоопрацьовано, це ймовірне, можливе і бажане відселення тих громадян, які хочуть покинути. Таких програм на сьогоднішній день не існує. Більше того, на момент початку окупації держава Україна зобов'язана була прийняти такі програми і відселити тих людей в гарантовані соціальні умови
Більше того, в цьому відношенні в 2015 році навіть пропонувалася міжнародна допомога. А как вы считаете, что мешало? Почему это не сделано? Даже если взять гражданскую блокаду Крыма, почему в нашей стране так происходит, что активные и важные какие-то действия предпринимаются пассионарным обществом, обычными людьми, просто гражданскими активистами, волонтерами, добровольцами? Хотя это должно было делать государство. Государство должно было прекратить незаконный товарооборот с оккупированным Крымом, подачу электричества и так далее. Почему это делает не государство, а люди? Зверніть увагу, що навіть на сьогоднішній день живемо в умовах, коли ні закон про правовий режим воєнного стану, ні закон про оборону так і не введені в дію. Ми спочатку жили в умовах антитерористичної операції, тепер ми живемо в правових умовах об'єднаної операції сил. І це говорить про те, що державні інститути, вони не в повній мірі виконують позиції Конституції і права, норм права в Україні. Більше того, тут навіть є ознаки бездіяльності, які з точки зору нинішнього законодавства можуть переслідуватися в з кримінальною відповідальністю. І оце ось залишається проблемою номер один, тому що фактично на чолі держави стоїть третій керівник з часів початку окупації і війни, а це законодавство так і не задіюється. Його намагалися фрагментарно задіяти, адже введення в дію цих законів фактично, автоматично приводить до повного блокування. І не виникатиме питань по проблематиці, яка до цього часу періодично спливає. Питання контрабанди, питання поставляти чи не поставляти. Більше того, ми ж всі прекрасно розуміємо, що в питаннях енергопостачання сьогодні не існує цивілізованої системи розрахунків як такої. Я вже не кажу там інших речей, адже на полицях магазинів Автономної Республіки Крим в умовах окупації продовжуються з'являтися українські товари. І це всі бачать і знають. Жаль. Давайте перейдем к следующей теме, которую вы уже упоминали выше, к Донбассу. И подключим к нашей дискуссии еще Вікторію Пташник, народного депутата України 8-го скликання, члена Ради комітету з конкуренційного права Асоціації правників України. Пане Вікторію, вітаю вас. Добрый вечер. Вчера уже был год, как в Париже состоялся саммит стран нормандского формата Украины, Франции, Германии и России. И тогда президент Владимир Зеленский оптимистично так говорил о прорыве в переговорах по установлению мира на востоке Украины. Однако вот прошел год, и каких-то активных продвижений вперед, к сожалению, мы не видим. Я предлагаю вместе вспомнить, что предусматривало тогда подписанное согласованное коммюнике, и обсудить. Розведення військ на 3 ділянках. Повне припинення вогню на Донбасі до 31 грудня 2019 року. Відкриття нових пунктів пропуску на Донбасі через 30 днів після зустрічі. Новий план по розмінуванню територій. Обмін полоненими в форматі всіх на всіх. Продовження дії закону про особливий статус Донбасу на рік. Закріплення формули Штайнмаєра в українському законодавстві. Как мы видим, Россия сейчас педалирует тезис, что встречаться в нормандском формате нет смысла, потому что не выполнено ни одно из условий подписанного коммюнике год назад. Пани Вікторія, почему? Чому не виконано? Да. Прошел год, що изменилось? Почему нічого не виконано? Дивіться, якщо подивитися на окремі положення цього комуніке, чесно кажучи, я можу сказати, що я рада, що вони не виконані. Тому що таке положення, як імплементація формули Штайнмаєра в національне наше українське законодавство, я вважаю, що це точно не стосується власне відстоювання наших державницьких інтересів. Формула Штайнмаєра – це те, що було прописано колись в Кремлі, так само, як і інші плани Садіка, Мореля, і на яких завжди наполягала Російська Федерація. Тому що формула Штайнмаєра, по суті, вона каже про те, що спочатку
спочатку мають відбутися вибори, а потім ми маємо отримати контроль за кордоном. Більш того, те комуніке, яке було підписано рік тому, як на мене, воно не носило такого якогось позитивного характеру для України. Тому що навіть коли йшла мова про ті самі вибори, які би мали відбутися на окупованих територіях, то там, на відміну від мінських домовленостей, вже говорилося про те, що вони мають в цілому відповідати стандартам ОБСЄ. Це означає, що не повна відповідність мають зафіксувати відповідні представники, а в цілому дещо відповідати. І на щось, можливо, можна закрити очі. От на це пішов пан Зеленський. А коли ми говорили про пункт обмін всіх на всіх, звісно, з одного боку це виглядає дуже непогано, тому що ми хочемо повернути своїх заручників, які незаконно наразі утримуються Кремлем. Але ж ми розуміємо, що ніякого кінця, власне, цьому не буде. Тому що завтра Путін в полон візьме собі нових заручників і так само буде шантажувати Україну. Більш того, ніякого обміну всіх на всіх не відбулося. Вони почали говорити, що цей обмін буде починатися з того, що спочатку будемо обмінювати узгоджених на узгоджених, а потім ви самі знаєте, до чого це призвело. Ну, тобто обміну всіх на всіх не відбулося. А що стосується відкриття нових пунктів КПВВ, ну ви також знаєте, ми всі знаємо, що Російська Федерація це блокує, і раніше до Зеленського також намагалися відкрити окремі КПВВ, але їхні представники терористичні організації цьому запобігають. Натомість, що зробила Україна? По-перше, ми почали відводити свої війська. І сіра зона, так звана сіра зона наразі, вона фактично опинилася під контролем окупантів. Більш того, подивіться, як змінився наратив. Якщо раніше до президентства Зеленського завжди говорилося, що саме Російська Федерація не виконує мінські домовленості, а саме вони не припиняють вогонь, не відводять техніку і так далі, і вся відповідальність, навіть міжнародні країни, як ставилися до цього, європейські країни, Сполучені Штати Америки, так що це всі кроки і всі очікування були від Російської Федерації, що вона щось почне виконувати. На сьогоднішній день чомусь змінився наратив. Не чомусь, а тому що Україна це дозволяє. І фактично чомусь якесь виконання намагаються отримати від України. Натомість Зеленський виходить на міжнародний майданчик, на ту саму Генеральну асамблею ООН і розказує там, що начебто у нас все в порядку. Ми тут вже почали домовлятися з Російською Федерацією, і ніяка допомога від міжнародних партнерів нам не потрібна. І це дуже небезпечний сигнал, тому що мені здається, що за тих умов, коли реальне припинення вогню не відбулося, от сьогодні, наприклад, зафіксували 6 обстрілів з боку, власне, окупантів. Так от, коли реального припинення вогню не відбулося і Російська Федерація все ж таки нічого не виконує, мені здається, Україна мала би цим користатися і вимагати, власне, від наших міжнародних партнерів принаймні посилення санкцій проти Російської Федерації, які раніше діяли. Натомість Зеленський з цього приводу мовчить. Дякую дуже. Чухсагл у нас пані Вікторія. Вікторія Пташник, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, на что тогда рассчитывал президент Зеленский, на что рассчитывало его окружение, которое думало, что таким образом в результате каких-то переговоров, принятия того или иного коммюнике можно разрешить ситуацию и войну на востоке Украины? Перше, ви знаєте, мені страшенно не подобається все те, що зараз говориться в плані ситуації про річницю нормандського формату, тому що з розмови зникло взагалі зміст проблеми. Якщо взяти рік назад зустріч у Парижі, то на той момент, і увага, до цього часу не виконані ні рішення першого саміту, ні рішення другого саміту, ні рішення третього саміту Російської Федерації. Більше того, не виконані ні перший, ні другий, ні третій, ні четвертий протоколи, які стосувалися відведення важких озброєнь, середніх озброєнь, танків, мінометів і навіть в плані розмінування. Тобто масив дій Російської Федерації в плані виконання рішень нормандського формату
і юридично сильних, я на цьому наголошую, юридично сильних рішень трьохсторонньої контактної групи на сьогоднішній день складає 0,0. Більше того, місія ОБСЄ, як не була допущена до верифікації цих об'єктів, місце знаходження озброєнь, розташування військ, так вона не допущена сьогоднішнього дня. Я, от, готуючись до передачі, подивився звіт завчора ОБСЄ про ситуацію на окупованій території. Там традиційно в кінці дописується пункт про те, що місія ОБСЄ не була допущена на відповідні об'єкти, а також місце знаходження боєприпасів і техніки. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що всі рішення, які приймалися російською стороною, є трьохсторонньою контактною групою, російською стороною ігноруються. Звідси мені дуже добре зрозуміло, чому отак російська сторона на відмаш каже: ми не хочемо, ми не будемо і ніякі Нормандії не потрібні, тому що Україна не виконує своїх рішень. Насправді, в глибині цієї проблеми знаходиться повне ігнорування всіх рішень, які приймалися на цих рівнях, і Нормандії, і трьохсторонньою контактною групою. Ще одна річ, на яку прошу зверніть увагу. Ми дуже багато говоримо зараз про те, що особливо з боку очільників влади, що досягли якихось успіхів як там називали, на всеосяжному, безтерміновому припиненні вогню. Подивіться, будь ласка, подобові звіти ОБСЄ. Менше 30-40 обстрілів не відбувалося за кожну добу. Ця ситуація триває з 2018 року. Тобто ніякого насправді припинення вогню немає. А якщо додати сюди диверсійні операції, організовані пожежі, випробування спеціальної техніки, збільшення озброєнь, контингенту і боєприпасів в місцях переходів, місцях розмінування, це свідчить про те, що російська сторона не тільки не виконує рішення, вона накопичує сили. Я вже не кажу про те, що неодноразові заяви про припинення так званих гуманітарних конвоїв, в складі яких ідуть боєприпаси і озброєння, і експериментальна техніка, абсолютно ніяк не позначаються на діях російської сторони. Тому для мене очевидно і зрозуміло, що вся інформаційна атака, яка сьогодні проводиться Російською Федерацією в Європі і в Україні, вона робиться лише з метою того, щоб оці речі, про які я сказав і про які не можу сказати в силу обмеженості ефіру, щоб тут вину покласти за все це на українську сторону. Тому очевидно, що реакція української сторони, яка є на сьогоднішній день, виглядає м'якою, вона виглядає, даруйте, неадекватною. Тому що оці тези про, згадайте, спочатку, яка різниця? Потім я побачив мир в очах. А сьогодні припинення війни. Я хочу, щоб ми чітко розуміли, в війнах або перемагають, або терплять поразку. Я не знаю, що таке припинення війни. Більше того, я вам можу сказати, напевно, історія доказує. Ті, хто намагаються припинити війну, роблять її безстроковою, безтерміновою. Можу лише в плюс додати те, що дійсно щось робиться в питаннях розробки нових озброєнь, забезпечення армії. Але якби не одна проблема, яка кидається в вічі, сьогодні по бойових частинах окремих рівень комплектації живою силою, озброєннями і боєприпасами ледь-ледь досягає 2/3. А в окремих частинах він ледь-ледь перейшов через 50%. Я вже не кажу про офіцерський склад. Тобто, насправді, ситуація дуже складна, особливо в бойових частинах. Звідси
Я слухаю вас. Да, к нам просто присоединился сейчас письменник, это ветеран российско-украинской войны Виталий Запека. Я хотела его подключить к нам в эфир, а он с нами сейчас на прямой связи. Пане Виталий, витаю вас. Вітаю. Да. Пане Виталий, вот у меня к вам такой вопрос, как к человеку военному, как ветерану российско-украинской войны. Вот как вы считаете, уже прошел год со дня встречи 4 лидеров в нормандском формате, возможно ли вообще урегулировать войну на востоке Украины политико-дипломатическим путем, или же только военный сценарий нужно рассматривать? Невозможно. Це неможливо. З Росією можливо розмовляти лише зброєю. Коли ми станемо сильніші, коли у нас буде точна зброя. До речі, Україна – одна з 6 країн світу, які вміє виготовляти керовані ракети. Одна з 6 в світі. І в нас ця програма зараз заморожена. Безпілотники показали турки в Лівії, в Сирії, в Азербайджані, на Горному Карабахі. Це армія 20-го сторіччя. Проти зброї 21-го сторіччя вона не витримає. Нам потрібно називатися і нищити цього ворога. Ніяких розмов. А сейчас мы к этому готовы? Если нет, то когда будем готовы, как думаете? Ні, зараз ми йшли до цього дуже впевнено, дуже сильно. Але зараз моя точка зору, аж крайні 1,5 року ми йдемо шляхом на здатство. Ми послабляємо обороноздатність, послабляємо силу нашої армії. Дякую дуже. Віталій Запека, письменник та ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, что скажете? Вот к нам включался военный человек, который находился непосредственно на зоне боевых действий и говорит о том, что невозможно разрешить войну на востоке Украины политико-дипломатическим путем. Вы согласны с ним? Я завжди розцінював і Нормандії, і трьохсторонню контактну групу як вимушену паузу для того, щоб отримати можливість в часі переформувати Збройні сили і сформувати оборонно-промисловий комплекс. І з точки зору практики, досвіду, 7-й рік пішов. 7-й рік – це вже забагато для того, щоб не сформувати відповідний потенціал, який давав би можливість всім необхідним забезпечувати Збройні сили. І коли я зараз періодично читаю матеріали військових кореспондентів, які пишуть про проблеми з окремими видами боєприпасів і патронів, внутрішньо це, окрім болю, абсолютно нічого не викликає. Тому що 1,5 роки максимум потрібно для того, щоб з нульового рівня забезпечити виготовлення необхідних речей в параметрах, про які я щойно сказав. Я вже не кажу речі, які показали свою ліквідність в умовах сучасної війни. І тут очевидно, що є і бездіяльність, і мародерство, і халатність, і злочинність, і так далі. Жаль, що всі подібні дії про них писали, говорили, але вони так і не отримали оцінку жодного разу за ці роки. Бо насправді армія весь час відчувала дефіцит забезпеченнями матеріально-технічними ресурсами. Згадайте, що за ці роки ми вирішили? Індивідуальний захист, індивідуальна зброя, озброєння, і частина боєприпасів. Але якщо говорити з точки зору стратегічного планування, то ми маємо колосальний недолік. Пане Романе, а как должно быть? Как должно быть правильно? Вот у нас есть Минский процесс, у нас идет война на востоке Украины. Вот пока идет Минский процесс, идут какие-то переговоры в рамках политико-дипломатического урегулирования конфликта. Тут готовится армия, укрепляется армия. И вот пока идет этот процесс, мы находимся в таком периоде укрепления нашей обороноспособности. Вот так это идеально должно было бы выглядеть и готовиться к какому-то моменту? Или же есть какой-то другой вариант? Варіантів декілька є. Один із них вже продемонстровано на практиці. Це в Другій Карабахській війні. Сьогодні, до речі, в Баку був парад перемоги. Да. Я би не рекомендував дуже радіти цій перемозі, бо вона скоріш виглядає як пірова з боку азербайджанців. Але Бог з ними, то їхня справа. Але це один із прикладів, як вирішується питання. До речі, контракти
з Азербайджаном виконувала в тому числі і Україна по частині озброєнь. І хто уважно дивився сьогоднішній парад, то дещо міг там помітити дуже важливе. І з точки зору науки для України, і з точки зору значимості оборонно-промислового комплексу України. Тому потенціальні можливості в Україні є. В цій частині є ще одна річ, про яку треба завжди дбати. Це коло друзів, союзників України. Зверніть увагу, адже на трибуні поруч з Ільхамом Алієвим знаходився і президент сусідньої держави. Тобто мова йде про те, що не тільки внутрішній потенціал, який треба дійсно реалізовувати по схемі, про яку щойно двічі було сказано, це дбати про свій оборонно-промисловий комплекс і намагатися в повній мірі забезпечити свою державу, тому що в умовах війни часу на експортно-імпортні операції не буде. Наступне, але треба розуміти, що треба діяти таким чином, щоб не руйнувати клуб. А тепер подивіться, які заслуги ми маємо навіть в досягненнях по результатах Паризького саміту. Так, було звільнено 97, майже 100 українців з полону. Але в результаті цього звільнення фактично по більшості судових процесів зупинено слідство. Наступне, а в питаннях про MH17 по збитому літаку виникли цілий ряд складнощів, тому що одні з ключових осіб, які мали б бути учасниками цього процесу, вони видані були російській стороні. Я вже не кажу ситуацію з вагнерівцями, яка ще додала частину до цієї проблеми. Відтак... Так, будь ласка. Будь ласка, от у нас буквально минутка, і я хочу ще один вопрос обсудити. Відтак, ще й в цій частині Україна серйозно прокололася в питаннях утримування союзу антипутінського. Тому зверніть увагу, от у цих двох проблемах, які необхідно вирішити, в нас в двох напрямках досить погані перспективи. Ну вот про антипутинский союз. Вот многие сейчас эксперты, журналисты говорят о том, что с приходом Джозефа Байдена этот союз может быть укреплен. К нам сейчас присоединяется Олександр Краєв. Давайте его подключим к нашей дискуссии. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександр, вітаю вас. Так, доброго вечера. Ну что ж, мы сейчас с паном Романом разговариваем про Донбасс. Сегодня ко мне народные депутаты из фракции «Слуга народа» включались в течение нашего эфирного времени. И вот многие из них говорили, что США может присоединиться к нормандскому формату, тем более, что с приходом Джозефа Байдена это становится намного вероятнее. А вы как считаете, США будут включаться сейчас в Донбасс, будут более активными в наших вопросах? По-перше, те, що США буде більш активними, скажімо, в українському напрямку, це безсумнівно. Бо багато в чому Україна для Байдена може стати доволі вигідним і, скажімо, майже переможним зовнішньополітичним кейсом, в якому він зможе показати і американський потенціал, який він хоче відновити на міжнародній арені, і зможе показати потенціал як американської дипломатії, так і військовий американський потенціал. З іншої сторони, в той же час я би не думав, що американці захочуть приєднатися до якогось формату по типу Нормандії або до самого Нормандії. Чому? Тому що приєднання Америки до подібних переговорних форматів зменшить потенціал їх впливу, зменшить потенціал їх залучення. Наразі Америка достатньо активно і достатньо продуктивно може з нами працювати на двосторонньому форматі. А вхід у певний формат перемовин з Російською Федерацією фактично зробить будь-які їх дії більш відкритими і зробить їх залежними від такого формату переговорів. І тому навіть якщо вони таке планують, я б сказав, це не найбільш бажаний для нас сценарій. Скажите, а может ли быть восстановлена должность спецпредставителя США по Украине, как было с Куртом Волкером? Я дуже сподіваюся, що так воно і станеться. Скажімо, навіть коли назначали Кіта Дейтона, коли він проходив конфірмацію, вже тоді в Державному департаменту, очевидно, був, скажімо так, план зумістити ці дві посади, посол в Україні і спецпредставник Державного департаменту. І, в принципі, саме в такому форматі я б хотів бачити розвиток цієї ситуації. А щодо взагалі можливості відновлення, на мою думку, для адміністрації Байдена це один з перших кроків, який буде втілено.
який, можливо, може бути втілений навіть до самого призначення посла. Адже наразі треба розуміти, що найбільш вирогідно будуть переглядати кандидатуру Кіта Дейтона, можливо, навіть будуть міняти цю кандидатуру, і саме під час цього процесу, під час налагодження нових, як назвемо це так, відносин з Україною, якраз і може з'явитися новий спецпредставник, який стане доволі вагомим і сильним інструментом для нової адміністрації. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, а ви як вважаєте, от з приходом Байдена в администрацию президента США, вот капитализация наших чаяний и надежд, она возросла или нет? Перше, я би радив зараз всім бути скромнішими у сподіваннях. Угу. Поясню чому. За 4 роки, коли у руля знаходився Трамп і республіканці, так, Україна мала в Конгресі двохпалатну підтримку, двохпартійну підтримку, але наразі ситуація змінилася. Змінилася в міжнародних відносинах. Я нещодавно почув заяву Байдена щодо того, що Сполучені Штати повернуться до Паризької угоди по клімату, вони повернуться до угоди по Ірану. Угу. Так, до Паризької, можливо, і повернуться, але чи в нинішній ситуації відбудеться повернення до угоди по Ірану? Великий знак питання після останніх подій там. Наступне. Наскільки Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день зможуть впливати на ситуацію в нормандському форматі після того, що відбулося в стосунках Берлін-Вашингтон, Париж-Вашингтон, Вашингтон-Лондон? І скільки треба буде років для того, щоб зшити це відповідними зв'язками? Тобто не треба тут думати, що повернення можливо в позавчорашній день. Скоріше за все, необхідно говорити про нові підходи, нові формати, нову схему. І отут би зараз українській стороні запропонувати оці нові моделі. Бо давайте уявимо собі, складніше з боку Сполучених Штатів Америки війти в цей процес і нинішні заяви Москви про те, що не буде ніякого Нормандії і так далі. І треба пам'ятати, що паралельно в Хельсінкі 4-й рік відбувається нарада на найвищому рівні Вашингтон-Москва. Це так звані консультації, які всі роки, всі десятиліття проходили. І звідти теж якісь імпульси йдуть. Тому давайте не будемо малювати райдужних планів. І треба чітко розуміти, що наша свобода в наших руках. Тому тема оборонно-промислового комплексу, встановлення армії, соціальної забезпеченості громадян, економіки, протидії коронавірусу – це наші проблеми. И нам их треба вырішивать. Вот сейчас активно, вы также, наверное, знаете, обсуждается вопрос возможного плана «Б», о котором говорил и глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе Кравчук, о котором говорил и Алексей Данилов, секретарь РНБО. Что это за план «Б»? Он реально есть, как вы думаете? Потому что вот до этого нам говорили, что план «А» не сработал, но мы не очень-то и понимаем, что такое план «А». Ну, я тричі за цю каденцію вже нинішнього президента Зеленського бачив, як мінявся план А, тільки план Б не наступав. А в перший раз це відбулося на минулий Новий рік, бо після приходу Зеленського до влади було заявлено, до Нового року війна має бути припинена. Якщо ні, то статус-кво залишається, ми займаємося економікою. Потім питання було відтерміноване. І наступну тезу ми почули, що доживемо до Парижу, і Париж відкриє нам усі вікна й двері, і все буде прояснено, бо до Нового року мало. А тепер сказана ключова фраза, що одного терміну президенту Зеленського мало, треба ще один термін. Тому я чітко переконаний в тому, що ніякого плану Б насправді не існує, бо для того, щоб план Б цей був реалізований, треба воля, треба сильна воля, бо він знаходиться, відповідь на цей план Б. Ми щойно майже цілу годину про нього говорили. Це сильна армія, це сильний оборонно-промисловий комплекс. Тоді варіант Б, бо якщо
немає забезпеченої армії, вибудованої армії, оборонно-промислового комплексу, то після Б з'явиться С, тільки з незрозумілим змістом. Для мене очевидно, що то, скоріш за все, були лозунги, які не спиралися на відповідні розроблені дії. Хоча мене дуже приємно порадувала теза начальника Генерального штабу Збройних сил України про те, що армія готується до того, щоб збройним порядком повернути ці території. Оце те, що десь там на рівні, відповідно, офіцерів, бойового складу армії розробляється, проробляється, і слава Богу. Тобто тепер чітко зрозуміло, що військові розуміють, що майбутнє вирішення цієї проблеми і по Криму, і по Донбасу – це перемога армії. То есть разрешение все же лежит в военной плоскости? Я би сказав так, якби мене запитали ви, що найбажаніше є для встановлення української держави. До 5 років найоптимальніший був варіант – це мирної реінтеграції. Після 5 років сумніву немає в тому, що є єдиний спосіб вирішення цих проблем – повернення цих територій. Треба чітко зараз говорити – повернення цих територій силою. Я не бачу можливостей в нинішніх міжнародних умовах, особливо з наближенням там виборів в Німеччині, з виборами в Франції, з можливим входженням в ситуацію Сполучених Штатів Америки сьогодні вибудувати систему тиску на Кремль. Ми балансуємо на грані санкцій, будуть, не будуть у нинішній ситуації. Я вже не кажу там інші речі. То як в таких умовах вирішувати питання міжнародного тиску, скажімо, поза силою, тому що залишається тільки один варіант за таких умов. В іншому випадку агресивна поведінка Кремля буде наростати. І це зараз дуже добре зрозуміло після того, коли відбулися заворушення в Киргизстані, ситуація в Білорусі. Зверніть увагу на Придністров'я. Нам казали, що ситуація в Придністров'ї заморожена. Вона то заморожена, але вибори президента в Республіці Молдові і парламенту відбуваються в дилемі. То есть есть у вас ощущение, что действительно все меняется и Россия ослабевает? Справа в тому, що як би Росія не слабла в економічному плані, там є чітка позиція Кремля. Скільки треба військ, стільки буде. І який б тиск не здійснювався на Кремль, Кремль буде воювати людськими ресурсами. Ось про що йде мова. І рівень досконалості чи недосконалості озброєнь для Росії ніколи не був визначальний. І це треба чітко розуміти. Зрозуміло, що агресивність могла зменшуватися в залежності від оцінки ймовірних втрат при плануванні операцій, початкових операцій. Але це тільки початкових, бо вони розуміли, що розвиток, успіх треба нарощувати. Це тактичний інструмент в ході планування операцій. Тому з моєї точки зору, на сьогоднішній день в нинішніх міжнародних умовах лишається тільки один спосіб. Але його передтечею має бути рішення, яке має бути прийнято українським керівництвом. Це всі, хто бажає відселити з окупованих територій, всі, хто лояльних, відселити під відповідні програми і гарантії на континенті, а далі зайнятися тим, щоб вирішувати цю проблему шляхом розбудови армії, побудови оборонного комплексу і планування військових операцій. Вот вы говорили про международное давление на Россию, но мы видим, что с 2014 года особо вот те санкции, которые были внедрены против России, они ведь не изменились, они сохранились, и они как бы не были в достаточной степени ужесточены. Что, по-вашему, еще должна сделать Россия? Ведь за последние, вот с 2014 года она уже много чего начудила. Что она еще должна сделать такого, чтобы все-таки наши западные партнеры поняли, что Рубикон ее амбиции – это не только Украина? Как нам им это доносить правильно? Ну, очевидно, що Росія зараз іде шляхом реалізації своїх імперіалістичних
планів і повернення впливу на пострадянському просторі, а потім його поширення і на Східну Європу. І от ті події, які зараз відбуваються, скажімо, в Киргизстані, що я казав, в Білорусі, на Нагорному Карабасі, в Придністров'ї будуть, це все лише доказом. Я би хотів би звернути увагу ще на одну річ. Ситуація, яка зараз складається в північному Казахстані, де все частіше починаються розмови про те, що це територія Росії, що вона там якимось способом, як і Крим, неправильно були передані Російській Республіці Казахстан там, і багато-багато чого подібного. І ситуація там дуже складна. Більше того, на останніх зустрічах і СНД, і ОДКБ постійно виникають дискусії, ну м'яко так скажемо, між керівництвом Казахстану, новим керівництвом Казахстану і Російської Федерації. Тобто це ще говорить про такі речі. І ще один момент, який є дуже цікавий в цьому плані. Те, що стосується багатьох санкцій, то на сьогоднішній день Росія компенсувала за рахунок налагодження взаємодії з Китаєм. Це річ дуже симптоматична, і на фоні нинішньої нової моделі, яка формується міжнародних стосунків, це означає, що Росія буде виповзати з-під санкційної політики. Наскільки розуміють це в Європі? Ви задали ключове питання, бо ідеологічно з точки зору економічної політики, соціальної політики, сьогодні російський режим, режими, скажімо, політичні режими багатьох держав світу, вони не розрізняються. У них є тільки одна мірка, по якій треба міряти – це права людини. Адже Росія залишається тоталітарною державою, яка фактично успадкувала тоталітарну модель Радянського Союзу. Але ті тези, які озвучені були ще в 2014 році, вони носять дуже небезпечний характер. І зверніть увагу, як навіть під час останнього голосування на Генеральній асамблеї ООН по правах людини, до речі, щодо Криму, кількість держав, які утрималися і не підтримали цю резолюцію, зросла за рахунок Китаю і так далі. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія розширює свій вплив. Вона знаходить можливість достукатися до тих країн, які хитаються, які не мають чітко визначеної позиції. А це говорить про те, що в міжнародному плані є колосальне недоопрацювання і є нерозуміння. Ви абсолютно вірно кажете, нерозуміння тої політики, яку проводить експансіоністської, агресивної політики, яку проводить Кремль. Для Кремля недопустиме існування таких держав, як Україна, Білорусь, Казахстан і так далі. Тобто для них Радянський Союз і Російська імперія територіально є прикладом для наслідування, є зразком для відновлення. Тобто там є екзистенційність в політиці знищення оцих держав, які виникли після розвалу спочатку Російської імперії, а потім і Радянського Союзу. Дякую дуже, пане Романе. Чухсагул у нас Роман Безсмертний, український політичний діятель, екс-представник України у трьохсторонній контактной группе в Минской политичной подгруппе, був з нами на прямому зв'язку. Но я, к сожалению, вынуждена с вами прощаться. Мы прощаемся ненадолго, а буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм» Пашаев. Не пропустите Куршкенчев.